Роботи волинського різьбяря Олега Дубенчука облетіли вже всю Україну і знані далеко за кордоном. Чоловік все життя присвятив роботі, яку любить найбільше. І нині щасливий, що все склалось саме так. 13 років тому з квартири він перебрався ось у це обійстя і перетворив його на музей під відкритим небом. А тут вже така тема віддушина, як вам казати, фантазія. Ну, наскільки вже людина може, от тут вже можна показати своє, себе в цьому. В цій роботі. Дивлячись на роботи, одразу видно авторський стиль майстра. Переважають історія та патріотизм. Чоловік показує нам особливу роботу – дике поле, яку зробив ще 33 роки тому. Хоча зазначає, що кожна для нього значима і має свою цінність. Це таке поле року – це зима, весна, ось так потянуло мене ще так на лірику. Ось, ну, А оті журавлі мене потягнула, як померла мати покійна. Вона казала: «Ой, синок, зроби щось таке журавлі цього». І воно мені щось, знаєте, це. Я до цього птахів взагалі не цього, як вам сказати, ні квіток не вмів навіть рисувати, бо мене не тягнуло до цього, я цього. Але, коротше, і так тема пішла, завернулася. Усі ідеї його витворів з життя, тож відтворити те, що у думках, не складно. Я перед тим вже продумую роботу, зроблю ескіз. І в мене воно вже, кажуть, проварилося, лишається тільки виконати її. Ну, як виконати? Ну, в процесі роботи я там щось додаю, щось убавляю, розумієте? Вже продумано. Треба відчувати пластик, об'єм, все. Ну, я не можу це пояснити, але я вже бачу. Як казав великий художник Мікеланджело, відсікаємо все лишнє, лишаємо те, що треба. Працює майстер із каменем, із металом. Проте дерево не проміняє ні на що. Хоч над деякими дерев'яними скульптурами він працював по 6-9 місяців. Такою, водночас важкою і улюбленою працею, митець здобув велику любов і повагу своїх шанувальників. Але попри популярність, чоловік залишається таким же скромним, як і на початку свого творчого шляху. Про себе якось негарно говорити. Я рахую так, художник чи артист повинен сказати люди. Все. Бо, знаєте, не себе любити в мистецтві, а мистецтво в собі мати, щоб там була це іскра. Окремої уваги потребує будинок різьбяра. Його творіння тут у кожному куточку. Данило Галицький портрет. Це така волинська, дух, добрий дух волинського лісу. Опять же, це по Волині зв'язано з Лесією Українкою. Ось це княгиня Ольга. Олег Дубенчук розповів, що буде творити і далі. Адже у нього ще багато задумів, які він обов'язково має втілити. До прикладу, розмістити дерев'яні скульптури не тільки в будинку, а й на його даху. Марія Вавренюк, Максим Харченко, Олександр Садовник, 12 канал. Робота повинна робитись від серця, від душі. Все.